Філософія для кожного з нас має особливе значення. Ми думаємо, розмірковуємо, мислимо і сподіваємося. Сьогодні ми говоримо про філософію, про сучасну філософію. І дуже рада, що прийшла сьогодні до нашої студії Юлія Шабанова, доктор філософських наук, завідувачка кафедрою філософії і педагогіки, професор Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Доброго дня, рада вас вітати. Будемо сьогодні говорити про філософію, яка вона зараз є, яка вона є у сучасному житті, і для сучасної людини, якою ж вона може бути взагалі? Дякую, чудове питання. Я думаю, що головна відповідь – це те, що філософія є. І я вважаю, що вона завжди буде, бо філософія зберігає вічні цінності, зберігає запити про сенси, без яких людина не може існувати. І саме виходячи з цього, сьогодні є така актуалізація, тобто запитаність філософії, бо часи змінюються, життя змінюється, цінності змінюються, бо це процес еволюції, це закономірні процеси, коли людина розвивається, але ж змінюються філософські запити, філософські відповіді. І що говорити про сьогоднішній день, то я от сьогодні згадала якраз на лекції з нашими студентами про те, як виник німецький ідеалізм. Він виник саме в 18 столітті, коли був занепад в Німеччині, коли були економічні, соціальні протиріччя і проблеми, і філософія мала їх вирішити. Тобто це активізувало розвиток філософії, подарувало світу Канта, Гегеля, Фіхте, Шелінга тощо. Я думаю, що сьогодні якраз є то випробування для філософії, яка має відповісти людству, як вийти з критичних питань суспільства, критичних питань індивідуальності, особистості і надати сучасну відповідь на вічні цінності, тобто як їх зберегти, як взагалі існувати сьогодні людству. Бо питань, звісно, взагалі у сучасній цивілізації дуже багато, і філософія має на це відповідати. Але ж як це робити, це питання. Це, от якщо вже так підходити до практичної філософії, так би мовити, то чудово, тут, да. Тут якраз я якраз і хотіла сказати, що це має бути практична філософія, але ж не в такому випадку, що зараз ми щось надамо якісь рекомендації, і людство має і взяти, да, і як методику якусь залучити до свого виживання. Ні. Практична філософія – це розвиток свідомості. Це особистісний шлях вирішення практично, тобто в своєму житті, в спілкуванні, в формуванні життєвого світу, мети і способу свого життя, застосування от тих от розширених форм свідомості, які завжди надають людині осмислене існування. І тому, якщо сьогодні є криза, вона сьогодні вже просто фіксується фахівцями, соціальна і антропологічна, і екологічна криза, якщо вона є, то це треба сприймати з вдячністю, як розуміння того, що в нас вийшло, сьогодні вже існує необхідність формування нової парадигми, тобто нової системи поглядів на Всесвіт, завдяки якої ми будемо еволюціонувати і таким чином збережемо своє існування. Знайдемо вихід, можна сказати так, мабуть. Так, пані Юлія? А з приводу того, чи усім дається таке розуміння філософії, чи усі можуть от те, що філософи нам запропонують, чи усі зможуть це виконати і дійти взагалі до такого розуміння високого? Ну, по-перше, це питання до філософів, бо сьогодні прийшов час, коли філософи мають говорити зрозуміло, не тільки в своїй корпорації, тобто своєю мовою, а й зрозуміло суспільству. Тому сьогодні є така тенденція в філософії, виход в суспільство, розмова саме не в специфічних термінах, а в зрозумілих поняттях, але ж збереженням глибинного сенсу. А з іншого боку, філософія ніколи не має втратити своєї елітарності, тобто того, що вона, закидання цих цінностей, які ще не існують в цьому світі, може вже незрозумілі, але ж вона зберігає цей до них треба високий рівень. Іти, до них... Але ж якщо ми говоримо про філософію, то сьогодні дуже часто експлуатується це слово, це поняття. Ну, наприклад, така якась поважна корпорація, вона завжди буде сьогодні говорити про філософію своєї діяльності. Сьогодні філософія – це є просто бренд якихось компаній, їх філософія чи то, що з одного боку дуже радісно, що слово філософія
філософія в моді, так використовують. А це правда, вона дійсно в моді, але в якому сенсі її використовують? В понятті стратегія, в понятті політика, в понятті спрямування своєї діяльності, але ж філософія – це високий рівень абстрактного мислення і звертання на рівні умоглядних узагальнень до сутнісних основ буття. І чи готова кожна людина сьогодні про це говорити? Це питання. Це питання. І чи потрібно кожному філософувати і спрощувати філософію, чи ні? Тому я б скоріше це бачила як проблема сучасних філософів, які мають зберегти глибинні сенси у цій величі цариці науки, при цьому бути запитаними і в суспільстві, тобто зрозумілими суспільством. А так, це прагнення взагалі людини до свого розвитку. Як сказав Ніцше, людина завжди перевершує себе вчорашнього. Тобто це наш шлях. Да, ми маємо подолати себе вчорашнього, і це є, і філософія дає ці спрямування, і це розуміння, куди саме ми прямуємо. Людина справді формує таку особистість, вона вчиться мислити, і філософія дуже добре в цьому допомагає. Тобто, якщо людина хоча б трошки буде розуміти оті філософські цінності, парадигми, які є, так, то вона буде іншою, вона буде інакше сприймати цей світ. Але ж тут питання, як навчити кожну людину користуватися тим, що вже є на сьогоднішній день, і тим, чого досягла наука. Чудове питання, як навчити, да? Як навчити філософію. Це найскладніше. А з іншого боку, ми маємо це робити, бо сьогодні такий час, коли мала бути просто інтелектуальною людиною, треба ще вміти осмислювати саме те, що продикує інтелект, а головне – спрямовувати його розвиток. І тут згадується Кант, який казав, що практичний розум, а це етика, а це цінності, а це рівень відповідальності, керує чистим розумом, тобто теорію пізнання. І сьогодні дійсно ми не випадково і в нашій Дніпровській політехніці відкрили спеціальність філософія, бо маємо привести в світ хоча б невелику горстку людей, які вміти абстрактно мислити. А сьогодні це запит взагалі в освіті. Це номер один, до речі, запит. Да, це так. Запит номер один, бо є такі загальні компетентності, які нам запропонувала Міністерство, і дуже слушно запропонувала, якими має володіти будь-який фахівець, тобто людина сучасна. Да? Що це за компетенції? Це критичне мислення. А це є якраз те, що формує філософію. Критичне мислення не за знаком мінус, як іноді ну, в нашому світі розуміють, що критика – це щось погане. А це аналітичне мислення, це об'єктивне мислення, це вміння підійматися над фрагментарними якимось конкретними речами і бачити сутнісне на рівні узагальнення. Тобто бачити свій подальший шлях, бачити більш широку траєкторію життєвого простору і взагалі цивілізаційних процесів. І цьому можна навчити. І ми спробуємо це робити в всякому випадку в нашій діяльності. Тобто, можна сказати, що у нашій області от саме таким чином буде розвиватися така філософська еліта, я би сказала. Так? Ну, хотілося б так, так вважати, і це не нове, що ми зробили. Ми не перший університет, який випускає філософів, але ж то, що технічний університет розширює своє таке гуманітарне спрямування, це дійсно вперше в нашому регіоні. І це має значення, бо на тлі все ж таки розвитку технічних знань, оце осмислення філософське цього спрямування більш актуалізоване, чи просто така, знаєте, корпоративна, скажімо, незалежна спільнота філософів, яких ніхто не чує. Тому дійсно ми це будемо робити. Ми відкрили не тільки філософію, ще й культурологію. Це теж філософський фах, філософське спрямування, але ж воно спрямовано більше до розвитку осмислення, філософського осмислення, розвитку культури і саме в нашому регіоні. І це єдине в нашому регіоні, не один університет не готує культурологів, мислячих людей, які можуть моделювати траєкторію розвитку культури нашого регіону і України в цілому. Як вони практично потім будуть свої знання використовувати? Ким вони зможуть працювати? Ну, наприклад. Сьогодні така сфера, що все залежить від людини, і наш фах і філософії, і культурології дає можливість творчій людині реалізуватись будь-де, хоч на телебаченні. Але ж це і музеї, і
галереї, і рекламна діяльність, і бізнес, і туристична діяльність, і таможні, де мають бути фахівці і можуть оцінити витвори мистецтва. Тобто дуже широка діяльність, і головне, що це можуть бути теж, знаєте, такі мислителі, які можуть бути поруч з політичними діячами, з владними структурами, давати той культурологічний ґрунт, на якому може розвиватися і наше суспільство. У всякому випадку ми так хочемо і ми так бачимо. Справді, для формування майбутньої спільноти, ось такої, так, на вищому вже рівні, то справді філософія потрібна. Як саме ви бачите ось такий вплив філософії саме в майбутньому? Ну, по-перше, згадаю Гегеля. Він казав, що філософія – це епоха, схоплена в думці. Тобто це квінтесенція взагалі часу, тобто те, що залишається в історії людства і те, що над якимось сьогоденними буттєвими проявами. З іншого боку, філософія має моделювати майбутнє. Я б тут згадала той період, час філософії, який ми сьогодні називаємо метамодерн. Це, в принципі, новий етап розвитку і філософії, і культури в цілому, який виступає буквально останні, формується 10 років. Це ми тільки починаємо це формувати, не всі ще це відчувають, але це принципова нова парадигма, в чому її новизна, філософська новизна. Це таке коливання між ідеалами, високими цінностями модерну, яку формувала класична філософія, і іронією, і такою нехтуванням взагалі всіх цінностей, які давав постмодерн 20-го століття. Цікаве поєднання. І сьогодні метамодерн коливається між цими речами. Тобто він не займає якусь одну позицію, нема такого монотематизму, вибачте, в філософській парадигмі сьогодні. Але ж новий синтез ми очікуємо в результаті цих пошуків. І це буде сучасна людина, це буде критична людина, а при цьому вона збереже вічні цінності і суспільство, яке має все ж таки еволюційну надію відбутися. От знаєте, в суспільстві справді дуже часто є такі критерії, там щось добре, щось погано, щось нормально, так? Тобто є якісь ось такі цінності, які вже сформувалися. І, мабуть, вони через деякий час все одно будуть змінюватися. І філософія в цьому сенсі теж дуже важливу роль відіграє, бо філософи теж можуть сформувати думку суспільства в цілому. Ну, разом із соціологами, мабуть, так, з культурологами, з іншими фахівцями, але все це формується. Як ви думаєте, наскільки можна змінити стереотипи суспільні, взагалі ті, які є на сьогоднішній день? І, можливо, якісь вже змінилися? Ну, візьмемо там 100 років. Оцей період такий великий. Тут треба бути дуже обережним, бо якщо ми цілеспрямовано хочемо змінити думку, якось конкретно впливати, то це вже буде ідеологія. Ну і я дуже обережно до цього ставлюсь, бо ідеологія – це завжди обмеження, і це завжди небезпека тоталітарізму, авторитарізму і тощо. Ми вже це мали такий досвід у радянські часи. З іншого боку, філософія має реалізовуватися. Вона має, ну не то, щоб спрямовувати, а давати зразок. А все ж таки розширяти, а показувати, що ні, є ще інше, є цікавіше, є те, що не тільки в побуті, а те, що завжди робить людину людиною. Тому в цьому сенсі дійсно філософія має зберігати і себе як автономну сферу взагалі в культурі і свої думки. Але ж дійсно вона і змінює. Вона не тільки схоплює думку, тобто систематизує те, що напрацьовано, вона ще й моделює. І якщо ми проаналізуємо філософські парадигми, дійсно вони змінювалися, дійсно вони відповідали часу і вони дивилися вперед. І від, скажімо, такої космологічної картини світу, який давала античність, ми прийшли до теологічної, яку давала середньовіччя, а потім ми прийшли до антропологічної, тобто людина в центрі антропозда відродження, потім ми прийшли до сцієнтизму, тобто наука і наукові знання і раціональне мислення формує людину і суспільство. Сьогодні цього однозначно ми сказати не можемо. І постмодерн 20-го століття, він прийшов до плюралізму. Тобто всі думки мають місце, всі погляди обґрунтовані, вони мають враховуватися, але ж ми не можемо на цьомусь одному зупинитися, бо це буде обмеження.
і сказати, що це добра, а це погана філософія, тобто знехтувати взагалі філософію. Але ж сьогодні дійсно є, скажімо, такий потяг до холономного мислення. Ми прийшли до цього і через квантову фізику, яка вже порушила якісь обмеження фізики твердого тіла, і прийшла до зовсім іншого розуміння і суб'єкту, тобто людини, дослідження, і об'єкту навчання. Тобто це нова парадигмальна картина взагалі в науці, і вона відзеркалюється і формується в філософії. Це холономна філософія, тобто цілісне мислення, врахування всіх аспектів буття і цілісної людини, не тільки раціональної, не тільки прагматичної, не тільки соціально успішною, а ще щасливою. А щастя – це поняття значно більше, ніж раціоналізм. Треба справді намагатися бути гармонійною людиною, так, щоб досягти усього, що є у цьому світові. І філософія так, можливо, в деякій мірі допоможе нам. Може, але ж всього досягти неможливо. Тому от метамодерн каже, все вже окей. Це один з принципів метамодерну. Причому, беріть і радійте. Да, Тюнер, такий автор маніфесту цього метамодерну, тобто це роботи філософів останніх 5 років, він сформував 10 принципів метамодерну, і звучать вони так: все є добре, все є добре, все є добре, і так 10 разів. І якщо ми враховуємо, що є добре відносно до того, що ми є, і які ми є, і що є радість для життя, спілкування і позитивного спрямування далі, то дійсно це є філософія. Пані Юлія, справді настільки добре, що ми завершили саме на ось цих 3 словах, так, на такій теорії чудовій. Вона справді дуже підходить для нашого життя, ну, для кожного з нас, я маю на увазі. Завжди, завжди є підстави для оптимізму, причому я б радила їх шукати не в зовнішньому світі, а ви внутрішньому. І тоді ви точно не помилитесь. Саме на цьому хочеться завершити наш ефір. Дуже дякую вам, пані Юлія, що прийшли сьогодні до нашої студії. Добре, що є така спеціальність, що зараз можна буде стільки виховати дуже цікавих, плідних людей. І я так сподіваюся, що люди, які нас сьогодні бачили, з задоволенням прийдуть до вас іще повчитися. Ми є дуже чому. Будемо вдячні. Ще хочу додати, якщо можливо, буквально одну хвилину, що ми говоримо напередодні Всесвітнього дня філософії. Так. І це ознака для сьогоднішнього дня, бо тільки в 2002 році ЮНЕСКО визначила це як Всесвітній день філософії, тобто день, коли можна пригорнути увагу до цих вічних цінностей і звернутися до сутності людини сьогоднішнього буття. І ми проводимо конференцію в цьому сенсі, будемо раді всім, хто захоче залучитися до спілкування філософів, на теми сьогодення, на проблеми філософії 27 листопада о 10-й годині. Ми чекаємо бажаючих в Дніпровській політехніці в аудиторії 119. І дякую вам за запит щодо філософії. Дякуємо, що ви про це згадуєте, бо на цьому стоїть весь світ. Дякуємо. Дуже дякую вам. Ну, а ми побачимось з вами вже завтра, тож до побачення, до наступних зустрічей.